Бабатунде. Проти нього надійно грають захисники, але м'ячем Кобахідзе. Кобахідзе входить і перший небезпечний удар поворота. Буде кутовий для Волині. Небезпечно зіграв цей грузин. Томишенко, він насправді не здається. Цей футболіст підводиться. Кобахідзе тим часом. Ерік підпав, так. В цій дуелі, у цьому матчі. Ну і Мемишев, дивіться, він не в офсайді, а в такій позиції, з якої можна було забивати. Кобахідзе незадоволений, мовляв, ну можна. Добре відіграв у відборі. Кобахідзе з м'ячем буде віддавати на Бікфалвіча, сам проб'є, пробиває і м'яч в руках у Бандури. Там був рикошет і... Ключова фігура для Луцької Волині. Готує чергову заміну Євген Новак. Працюють в ЗМІ, незадоволені першим таймом і грою Київського Динамо. Може зараз Шахтіх прибуває, може зараз після передачі Аруна, одного із динамівців, Шахтіх міг би забити. Але здорово грає Бандура, не залишається у Говерла. Райчий пропускає від Аруни. Удар. У Єврокубка. А сьогодні іще один матч на вас чекає. Зараз Шахтар в атаці. Удар по воротах із дальньої відстані, добивання. Двічі свою команду рятує Олександр Бандура. А ворота порожні. Але швидко завершити атаку не вдається. Атака триває. Удар по воротах. Марлос завдає удару після подачі. Смайлі. Уже половину компенсованого часу команди зіграли. Марлос. Марлос б'є. Рятує свою команду Бандура. Швидко спробує розпочати атаку своєї команди. Передача пас трохи недодача на Марлоса, але залишається з м'ячем футболісти Шахтаря. Нем. Велінтон Нем б'є. Бандура рятує свою команду Олександр Бандура. Прекрасна гра Олександра. Залишається. Коли здається, що атака киян завершилася, вона продовжується. Сидорчук! Пробиває Сидорчук! Бандура! Молодець Бандура у воротах. Пантера Бандура стрибує. Смикнувся в один кут. Довелося чути, що в Харкові переживають, що зараз Жажа набрав форму перед міжсезонням. Я думаю, десь Андрій Ярмоленко також засмучений тим, що міжсезоння було. Не дуже засмучені цьому факту динамівці. Вони продовжують атаку. Готові зараз виходити на ударну позицію. Удар по воротах. Удар по воротах. І знову гольовий шанс. Знову гольовий шанс. В протихід Бандурі цілив Ярмоленко. Декілька футболістів подивилися на цей останній пас. Зовсім не розчарований Ленцві на ударній позиції. Ленцві дає нам Бокані. Бокані! Бокані вище воріт б'є. А за таке вони отримають. Може пробувати. Знову втратив шанс для удару Мігель Велозу. Рибалка з льоту. Бандура був готовий до такого удару. Бандура побачив, що м'яч. Подачу зараз Даніло Сілу. Сіла в темп робить пас. Удар головою. Ще один удар. Велозу головою. Велозу пробиває. Все це за Динамо. Ярмоленко під ліву ногу. Ярмоленко. Рибалка пробиває по воротах. Рикошет. Збирає Бандура. Тренерського штабу Дніпра. Дає результат. Чисто забрали м'яч зараз господарі. Пас на Селезнього. Селезнього в ближній кут пробував з-під захисника Бандура. Ситуацію контролював, але... Бандура на виході не впевнено. Удар, конопленки блокують. Ще можна пробувати по воротах. Тут уже Бандура м'яч забирає. Побилився воротар. Але захисники кинулися самовіддано під удар. Приносить йому от задоволення гра в центрі поля. Коплянка навішує, можна забивати, але Бандура робить сейв. Бандура цей м'яч бере намертво. Не напрошується заміна. Але вже давайте після цієї атаки м'яч якраз в одного з них. У Ротаня. Ротань прекрасний пас на Коноплянку. Коноплянка вхід пробиває прямо, прямо в руки Бандурі. Боротьбу один в один, а до моментів мало доходило. От зараз Коноплянка віддав, захисники вибили. Коноплянка пробиває по воротах і Бандура робить сейв. Бандура відбив цей м'яч з ближньої дев'ятки, чесно кажучи, на загальну.
знаходить вільного партнера. Це Ерік. Дальній удар може бути. Є дальній удар! Цього разу з другої спроби, але таки фіксує м'яч в руках. Олександр Бандура одразу швидко спробує розпочати для Металурга. І Волинь в атаці. Ерік прострілює. Таке враження на осліп віддавав цю передачу Ерік. Та завершальний удар все-таки є. Залишається. Це був Ерік Бікфал. Футболіст, котрий завершував атаку. Дальній удар. Дальній удар по воротах. Забирає м'яч у цьому епізоді. Олександр Бандура одразу швидко розпочинає. Завзято керує діями своїх підопічних Вячеслав Грозний. І ще один удар по воротах у ближній кут. Забирає м'яч цього разу Бандура. Гол забитий Сергієм М'якушко. На 6-й хвилині поєдинку залишається єдиним дальній удар по воротах. З дальніми ударами поки що дефіциту нема. Герасимюк ще пробиває з дальньої відстані. Ну, переважно Ракицький та Іван Ордець грають в цій зоні. Чигиринський залишився на лаві запасних. Удар по воротах, непоганий момент. Зараз перша спроба. Дуглас Коста, який трошки поміняв імідж, але не поміняв свої звички бити. Зборг не може розпочати свою атаку. От зараз небезпечна передача вздовж лінії штрафного. Удар з лівої ноги. Парирує голкіпер Бандура на місці. Дар'я Сарна пробував лівою ногою. Пробував. Що ж, все в руках Кости буде зараз. Збігається Коста, лівою пробиває, хороший удар виходить Коста, але правильно займає позицію зараз голкіпер Бандура. Якби Металура був такий швидкісний нападник, хороший швидкий форвард, так? Подача, цей удар навіть вийшов Кости, дуже красиво і несподівано в ближній котворіт Бандура. У складі Металіста зараз атакує Шахтар, небезпечна може бути атака, підключує її з лівого флангу, Коста з лівої пробиває, Коста Бандура витягує, вибивають м'яч захисники. Вибивають захисники, тому що там уже на добиванні готовий був Тайс. Долан Бернар хитро йде передачу, зараз ходу удар по воротах лівою ногою, хороша комбінація, доведена до удару, до завершення, але постріл Фреда не був. Гладкий виграє боротьбу. Тейшера в штрафному майданчику. Тейшера розвертається. Тейшера, можливість зараз у Тейшери. Удар по воротах. Рятує Бандура. Добивання. Удар знову Бандура. Просто неймовірно грає Бандура. Просто фантастично зараз грає голкіпер Металура. Лині лише Руслан Фомін зрівняв рахунок у тому поєдинку. Малиновський, у нього прекрасний удар. І зараз Бандура рятує свою команду. Тягне з-під поперечини. Є нагода. Малиновський одразу б'є. Він їх було два на дві команди по одному. Спочатку Путівцева, а зараз ще один третій момент у матчі, і Малиновський міг забивати. Була стратегічна якраз, так і тут. Хоча зараз все може змінитися. Якщо Желько влучить, якщо віддав зараз, якщо Хомчиновський влучить, пробуває Хомчиновський, влучає у воротаря. Тут з точки зору стратегії, звісно, що такі матчі от тримає, відпускає. Врешті-решт Бутківський вирішив впасти. Штрафний удар. Хомчиновський. Удар по воротах. Перед собою вбиває Бандура. І далі Молочага. Зараз Путівцев. Це він. Пінат на другому поверсі. Небезпечна атака Ворсу з правого флангу. Янузі. Янузі, хороша передача на Громова. На хід. Громов. Простріл. Удар Янузі. Бандура парирує цей удар. Добивати можна було, але ніхто не добиває Янузі. І для Металурга, і для Бандури. Турсунов фінтить на фланзі проти Морозюка. Подача з елементом удару, чи удар з елементом прострільної передачі. Бандура тут легко забирає. Звичайно, дуже цікавим очікується це протистояння. Удар по воротах, рикошет, м'яч в руках Бандури. Знову удар з дистанції, за меж штрафного майданчика Денис Дедечко пробиває. Ну так, поняття, як грати в цьому амплуа нойок. Зараз атакує Полтавська Восла, пробує атакувати лівим флангом Турсунов. Турсунов, дальній удар по воротах, хороший удар. Бандура забирає м'яч у руки. Ну ви знаєте, 7-ма хвилина матч. Рибинок. Шав'є. Хороша розрізна передача. Жажа! Бандура що витворяє. Просто герой сьогоднішнього матчу, безперечно. І знову В'єр Едвар, який став грати вище в другому таймі. Жажа, той же Радченко. Вони цей простір використовують.
Здорово пробиває штрафний. Папаку є. Едмар віддає на лівий фланг. Проходить передача. Шав'єр. Чечер проти нього. Шав'єр фітить. Шав'єр обігрує. Як здорово. Чечер. Шав'єр. Удар. Бандура. Бандура рятує свою команду. Ну, на думку Юрія Вакса, фолив саме Нойок. Жажа пробиває, парирує цей удар Бандура, добивання Едмара вище воріт. Шав'єр здорово обіграє Приму, подає штрафний майданчик, удар по воротах. Це Едмар пробиває головою, Бандура парирує цей удар. Кутовий для метри. Торрес, Шав'єр. Тримає м'яч Шав'єр, ударна позиція, він може звідси пробити, він пробиває, повз ворота проходить м'яч. Ісмаїлі. Едуард тут не мав шансів так конкурувати за місце в основі і пішов за ігровою практикою в Донецький Металург. Ви пригадуєте, що зробив Донецький Металург? Тепер же навала від Олімпіка. Бандура невдало парирує удар. М'яч від нього відлітає, туди набігав. Заміну Володимир П'ятенко, а вже на початку другого тайму. Кулач. Кулач переграв Шарпора. Можна віддавати. Мишньов сам забирає. Удар Мишньова. Відібрав Кулача, пробив по центру. Перевір. Сміливо бере на себе Гринь, пробиває по воротах. Нарешті дочекалися ми удару по воротах. Сьогодні ані Бандура, ані Гальчук ще великий. Бандури. Навіс. Знову ж таки, центральні захисники шансів не залишають. Другий темпом удар. Бандура. Який хороший удар. Великолепно. До нього разом троє гравців Фоміни. Виходить в нього ця передача і знімає з голови. Буде удар. Є удар. А ось і Ковальчук. А, удобний удар. В центрі поля Гай Льоха перехватує. І все ж таки Фомін. Його перехоплення віддає на Аршанова. Аршанова! Лівою ногою. Лівою ногою шпіцем намагався пробити опорною навіть ногою. Вже голосувати на свої забиті м'ячі, ну і беріть участь у завтрашньому профутболі. Аржанов іде вперед, віддає праворуч. Гай! Удар чи передача? Давайте дивитися, думаю, побачимо ми і на хвилина матчу. Ну що, завмерла Одеса, давайте дивитися. Олексій Гай розбігається, б'є і рахунок стає 1-0. Одеський чорноморець виходить. Господа, зби... Zespół z Doniecka grał wyżej pressingiem, bliżej rywala, tymczasem Gromow, jego druga okazja i mógł zdobyć drugiego gola w tym pojedynku. Teraz jednak nie do końca mocno uderzył, nieczysto trafił. Ось tak, namagalася зупинити, nie wyszło, Fedotow dzieje na miejsce, lewy, jaki moment i jaki był szans, ось це була атака. Реальний шанс, бо улічився знову вийти вперед. Чорноморець, Дніпро та Київське Динамо. Опасний момент, Чурко. На всяк випадок відбиває м'яча Бандура. Наступними вихідними. Це не дуже зручно, коли ось такі паузи. Але що поробиться? Батація Заря, удар, і Бандура ловить м'яч. Ну, вистачило сили цьому удару, який завдавав Ліпартія. Так нагадав про себе Джаба Ліпартія. Грав дуже багато на цій позиції. Це, мені здається, вже не принципово. Вирішив так Юрій Варіадук зробити саме цьому зиму. Нагадав про себе Янік Болі. З Донецька на праву половину поля, але м'яч втрачено. Дивіться, як класно зіграв Болі. Набирає швидкі, а тут дивіться, стільки гравців в білій формі. Болі втікає і б'є. Непогано б'є. Ось другий вже небезпечний удар. Забирає цей м'яч. Пірат уперед, помилився. Тут центральні захисники спокійно діють у чорній формі. Гравці Зарі. Ліпартія скидає на партнера. Данило набирає швидкість. Непоганий пас на Болі. Болі ще далі на Хамчиновського. Бо забити б'є. Чітко грає Бандура, але мені здається, не вийшов удар у Хамчиновського. Прибацю на страну. Я ось до опасності. Іде опит Коноплянка. Коноплянка. Іде сам і лоше шутіра.
postigao je već jedan gol, on je svoje odradio i namestio. Evo i tog manjeg broja navijača. Evo sada dobre šanse, Mateus, Mateus i nema gola. U, kakva prilika, bravo, nijotkuda je sam izašao. Dobro brani. Evo sada opasnosti za Banduru. Dobra lopta, direktno u gol je išla, međutim imao i sreće Bandura, odlično se postavio. Ostaje 0-0, odličan početak. Mutari otišao na Ži, Poleo, Platika, Sizotov. Dakle, to su igrači koji su napustili klub. A evo prvog udarca i evo kornera. Odličan početak, Mateus je šutirao. Aleksandar Bandura brani. Лурга важко останні хвилини буде показати в захисті Донецького Металуру через те, що такі преснути були Карпати, як зараз ці ж удар. Все ж таки це була передача. Голодюк, він у нас весь другий тайм, можемо казати, що вперед, він дає передачу. Шковський, він дає далі, знову Кожана на вістрі, є праворуч, куди віддати Кожана. Пробиває просто по центру, просто в руку. Бандурі, а праворуч був Павло Ксьонц, який якраз ішов. Сашко в одному з інтерв'ю розповідав, що для нього не в дикунку грати на позиції правого захисника. Так, хороший удар по воротах задає. Учнику лясі той такий Каплієнко. Кривошенко. Зміщується з м'ячем в центр, віддає на правий фланг, насипає простріл, забивати можна, можна забивати, можна забивати, Ворскла забиває, але це чи не було положення по зароюку. Кривошенко, Сапай, можна подавати, подає Сапай, удар головою у виконанні Ковпака, забирає м'яч в руки Бандура. Вже ось за межами поля вилучено переживає за свою команду. Зараз небезпечний момент. Громов пробиває. Громов переграє в повітряній дуелі Грегорі Нельсона. Зробляє кутовий для своєї команди. Банду. Подача хороша, подача. Ви бачите, ногою Бандура вибиває м'яч. А зараз буде проблема. Розігрують футболісти Ворскли. Подача, виконання, Сапая, удар по воротах. Громов тримається за голову, а Олександр Бандура тримається за м'яч. М'яч в руках у голкіпера Донецька. Ткачук непогано розпочинає атаку, хороша атака полтавської Ворскли. Сапай, простріл, передача, забивати потрібно, Ковпак, добивання! Бандура, Бандура, що витворяє? Ще удар вище воріт, яка ж прекрасна атака Ворскли. І ви знаєте... Розпочинав він свою кар'єру ще за Віталія Кверцянова. Ерік Бікфалий вперед. Сідає на Филипчука, Филипчук опиняється на лівому фланзі, прострілює вперед, але передача не доходить, удар Бікфалий! І там Бандура врятував свою команду, вприту розстрілював його гравець Волині, атака ще не закінчилася, вже друг. Ну, e greu să un jucător care parcă în nuată pe teren, cum este și cazul acestui Taivo, altfel carte de vizită interesantă. Și preț plătit. Însă de această dată, probabil va fi un balon aruncat în carul de 16 metri. 7 jucători acolo, arun pe spate cu capul liniile. Da, suntem în ultimul sfert de oră al primei reprize. Gusiev. Centrarea e bună și vine lovitura de cap. Destul de ușor, destul de... Diferență față de Shakhtyor Donetsk. Era fragmentat acest campionat încă din anii trecuți, acum pare și mai mult. Să vedem șutul lui Yarmolenko. Здорово, как Игнатьевич сейчас все сделал и отобрал. Ну что это такое? Подача! Голайдо зупиняє м'яч, падіння в штрафному! Можна добивати Данило, але б'є, по-моєму, навіть не він, а... Друга сезона в екіпі Чорноморець. Дійшов із Ніц. Ево прилики. Джа-джа-джа, і далі трає опасність. Отнео є там у голмана Бандуру. Як і Цуріков у попередньому сезоні забивав у складі Металурга із Запоріжжя, от Йомерсім Бокані у штрафній зоні. Ну це було б занадто. На виконання, так? Ну просто занадто. Хоча як поставив свій потужний корпус, Чуліка, скажу я вам, Дуду вицілює свій епізод, свій момент. Макаренко. Ось так від лівого захисника. Привіт для Бандури. Бандура з цим привітом впорався.
Ну, часто бачили вони ось таку комбінаційну гру від своїх улюбленців. Ярмоленко цього разу не віддає, б'є! 5-1, Андрій Ярмоленко, дубль. Сидорчук йде вперед, віддає праворуч, Зотов. Знову ж таки проти Ярмоленка. Ярмоленко пішов на зближення, не пробиває, віддає передачу на Сидорчука. Сидорчук, Бокані, стійка, голова, удар. 4-1. Є, додавав розрізну передачу, перехоплення, але розгуляємо Бокані. Передача вперед на номер 7 Бокані. Бокані у штрафній зоні, повертає партнеру Джермейн Ленс. 2-0. Бездоганна контратака. Бігається і за молодіжну збірну, дуже подібні з Віталієм Будяльським. До речі, гравцем київського «Динамо», який зараз у оренді. Вони коли вдвох біжать, захисники не знають, що робити. Ну а тут вихід майже сам на сам. І намагався пробити тут і далі. Юнес Баланда, м'яч залишається у «Динамо». Ярмоленко, його передача, ну а тут гра рукою. Металіст іде в атаку. Пробиває по воротах Бланко. Сьогодні удари 4-5 площину, ось такі завдавали харків'яни. Або забити гол, або бодай заміна. Девіч б'є площину, але Бандура абсолютно надійно забирає м'яч до рук. По центру відіграє ліворок, підключився там Азеведо, він чужому штрафному. М'який навіс і удар, зовсім не сильний удар. Хосе Соса пробиває, Бандура на місці. Удар площ... Голу В. А і зараз тутай є щомнінти до України, до Донецька. В тим сезоні, як на разі, 9 споткань, з чого 2 рази тільки в підставовому складі. Єдна стрілена брама. No i teraz szansa, to mógł być gol, ale gol samobójczy, no niefortunnym strzelcem, ten, który pojawił się na boisku w drugiej. Spreține mingea în joc, Teixeira. Cum pentru Șefciuc, trece frumos, șut, gol, 2-0 pentru Șachtior, s-a încheiat partida. O minge deviată, iată-l critic. Ați trisomă, Micola Морозюк, 4-й Вячеслав. Чечер, а тим часом Заря небезпечно контратакує, можна бити з лівої. Бандура рятує ситуацію. Молодець воротар. Логічно тиснуть, ну все це жарти. Алієва зараз і Бандурін не до жарти. Алієва пробиває, Бандура парирує. Парирує Бандура, рятує свою команду. Нехай м'яч летів прямісінь. Ну що, лежа на зустрічник пішла у нас сьогодні гра, саме цього ми очікували. Коноплянки на Матеуса. Нема положення поза грою. Матеус із м'ячем з лівою, ближній кут. Вратарський кут, якщо як це ще й кут називають. Ми говорили, Олександр Алієв зосереджений. Підводиться. Розбив удар. М'яч відбиває його у бік, але ось тут йому власне захисник завадив, ще Бандура встиг. Чув з Атлетико з Більбао. Обігрував Галатасарай, Цервену Звезду. Це ж також щось. Да, серьезно. Клубы. Вот, смотрите. Какие моменты гол? Пожалуйста. Да. Футболіста. Хто це, відверто кажучи, не побачив. Ну, зараз ми це побачимо, з'ясуємо. А в атаці Максим Калиниченко знаходить на лівому фланзі Путраша. Той б'є у дев'ятку ціло. На всю гру нічого не поробиш, нічого не зміниш. Ну, в атаці зараз кримська команда. Удар з далекої відстані, який... Сильний такий підступний удар в виконанні Гомеса. Часто потрапляє, і ще при Пятенку ще частіше потрапляв до заявки на першу команду по списку 18. Тут нічого дивного немає. Аданкор! Включається Аданкор! І момент має одразу. Попри те, що не йде гра у Аданкора, він розташувався поблизу м'яча, але вже відійшов. І пробуває Артур Єдігарян. Символічно грає Драман Траоре. Схожий за фактурою, за кольором кожі. Сценарій тайму другого. Подивимося, що в нас зміниться, тим паче за умови участі у матчі вже Ваніококо. Ну, скажу чесно, я його у дії не бачив, тому будемо зараз знайомитись. Удар поворота!
Суботич пробивав. Футболістів, ну дуже ризиково. Пас вперед, Суботич приймає, ставить копас в боротьбі, він проти Барановського, і свою боротьбу він виграє, висовує на фланг. Пилипчук навіс вперед на пікфаул і може пробивати, але він б'є в руки Бандурі.